вітання. В студії Олександра Литинська. Страсна п'ятниця у християн східного обряду цьогоріч припадає на 14 квітня. Кажуть, цього дня не можна виконувати ніякої домашньої роботи. Господиням традиційно дозволяється лише пекти великодній хліб та садити капусту, щоб здорова, як Пасха, була. Та якщо випічка не вдасться, вважалося, що це знаки поганого врожаю. А от про погодні умови найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, ртутні стовпчики на заході цієї ночі опустяться в середньому до 4-градусної позначки, а в день покажуть 10-14 тепла у цілому очікується. Хмарна з проясненнями метеокартина у супроводі короткочасних дощів. Дощовита погода стоятиме й на півночі. Тут пануватиме мінлива хмарність. Термометри протягом ночі фіксуватимуть 4-6 градусів. У денний час ртутні стовпчики коливатимуться в межах 9-11. Хмарність з проясненнями час до часу з невеликими опадами буде в східних областях. Температура повітря вночі триматиметься в діапазоні від 4 до 7 і плюс 14-16 завбачають синоптики в денну пору. Термічні показники на півдні протягом ночі очікуються в межах 6-8. У день термометри покажуть до 17 вище нуля. Слабка хмарність суттєвих опадів не принесе. У Криму теж малохмарно і переважно без суттєвих опадів. Температура повітря на півострові 6-9 вночі та до 14-16 тепла в денний час. 7-9 упродовж ночі та близько 13 градусів в день покажуть термометри в центрі країни. Погода тут характеризуватиметься мінливою хмарністю та короткочасними дощами. 165 років тому, 14 квітня, при університеті Святого Володимира було засновано Київський центральний архів давніх актів. Відбулося це за ініціативи тимчасової комісії з розгляду давніх актів при Київському, Подільському та Волинському генерал-губернаторові. Майже століття потому ці фонди стали базою історичного архіву України, одного з найстаріших у Східній Європі. Він зберігає скарби 8 віків і налічує близько 1,5 мільйона одиниць унікальних документів. Серед них є пергаментні грамоти 13-15 століть, колекція стародруків, документи установ Гетьманщини, монастирських і церковних фондів та безліч інших. А далі про погоду. Тож нічна температура повітря в столиці та області становитиме плюс 5-6 градусів, денна близько 12 вище нуля. Синоптики завбачають хмарну з проясненнями погоду, часом із нетривалими грозовими дощами. Вітер очікується західного напрямку 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!